Apple презентував нові навушники AirPods та MacBook Pro. Навушники третього покоління вперше з 2016 року змінили форму. Тепер вони нагадують старшу модель. З'явилася фірмова функція просторового аудіо та еквалайзер, що автоматично підлаштовує звук залежно від навколишнього середовища. Ціна зросла до $179. У нових MacBook Pro компанія відмовилася від тачбар на користь фізичних клавіш, як було колись, повернула і магнітну зарядку MagSafe. Новий процесор M1 Pro не лише продуктивніший, а й економічніший. Тепер заряду вистачатиме мінімум на 17 годин роботи.